Вони носять не лише однакові обручки, а й військову форму. 24 години на добу подружжя Ковальчуків проводять разом – і вдома, і на роботі. Сергій та Наталя обрали спільний шлях навіть у професії. Мені подобається захищати країну. Це була моя мрія, то я хотіла і я отримую від цього задоволення. Служать ковальчуки у військовій частині, що в Чорноострівській ОТГ. Зізнаються, подекуди буває непросто, адже професія у них дуже відповідальна. Це підтверджує і командир Микола Сандул. Дуже важко, чесно. Але нічого. Хтось повинен виконувати ці обов'язки. Головне завдання у нас – утримання засобів ураження і доставка їх в авіаційні частини, як повітряних сил, так і авіаційні частини сухопутних військ. Більшість тамтешніх військовослужбовців – учасники бойових дій на Донбасі. Вони дотепер боронять країну від російської агресії. Нині у них професійне свято – День захисника України. Аби подякувати бійцям за те, що стримують війну, в Чорноострівській ОТГ влаштували урочистості. Ми в цей день сьогодні хочемо привітати і наших військовослужбовців, які знаходяться, військова частина яких знаходиться в нашій Чорноострівській громаді. Це буде і святковий концерт за участю як наших вихованців дитячої музичної школи, так і наших гостей з міста Хмельницького. Традиційно вітають захисників і помічники народного депутата України Сергія Лабазюка. Військовим вручають подяки та цінні подарунки. Благодійний фонд народного депутата Сергія Лабазюка традиційно долучається до цих заходів. Сьогодні його помічниками по Хмельницькому району, по місту Хмельницьку будуть відмічені кращі з кращих, будуть також вручені подарунки, подяки. Вікторія Спринчак, Нікіта Бабіч, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.